На цьому тижні «Украерорух» отримав сертифікат від міжнародного аудиту ІСА. Це означає, що офіційно аеропорт Ужгород зможе приймати літаки, які також зможуть здійснювати польоти через територію Словаччини. За литовищем зберегли статус «міжнародний». Нагадаю, угода була дійсна до 2016 року. І цей сертифікат необхідно було отримати повторно. Вони в оперативному режимі прийняли нашу заявку від Закарпаття, в тому числі від України. За цю заявку міністерство сплатило відповідні кошти, а це сума біля 65 тисяч євро у січні місяці. І ІАЗА, вони приїхали сюди, ми знаємо, вони прибули в Закарпаття в листопаді місяці. Це один провайдер, який пройшов аудит як країна, яка не є членом Євросоюзу, але європейці пішли на такі уступки і зробили нам цей аудит. Наразі тривають перемовини з авіакомпаніями, які зможуть співпрацювати з аеропортом. Наразі литовище приймає чартерні рейси. У міністерстві узгоджують питання запуску постійних. Першочергово йде мова про двостороннє сполучення між Ужгородом та Києвом. Очікується, що регулярні рейси стануть можливими вже до кінця року.